Доступна конструкция к нему. Покриття вже нема. Це така система множин, об'єднання яких накриває всю множину. Можете там понятнее трошки написать?
Там, де другий пункт, для всіх і, що не дорівнюють, йод. Ну, якщо не написати, що вони не дорівнюють, то це твердження перестає бути вірним, тому що ти її перетнутиш ти, де це ти її, а не порожній множина. Але якщо це два різних індекси, то їх перетин повинен бути порожній множина. Ось тут розбиття виглядає якось стане. Це зрозуміли ці поняття? Ні. Ну, скажімо, беремо множину натуральних чисел. Так? У мене є парні натуральні числа, у мене є непарні натуральні числа. Може бути число одночасно і парним, і непарним? Ні. Може бути число, що не є ані парним, ані непарним? Ні. Не може. Може, яке? Ноль. Ноль є парним числом, воно поділяється на два. Тому якщо я візьму всі парні числа, може на парні числа зустрічається і стане? І всі непарні числа. То вони задають розбиття множини натуральних чисел. Тобто ось ця система та розбиття. Ну і взагалі кажучи, якщо в мене пі це розбиття, то я завжди можу написати, що в мене множина А є з любим об'єднанням цих всіх частин. І починаючи з цього моменту, я перестаю казати це з любим об'єднання, я буду казати лише розбиття. Тому що це більш зрозуміло. Зрозуміло? Добре. Знову беремо натуральні числа. Є прості натуральні числа. Є складені натуральні числа. Чи може бути число одночасно простим та складеним? Не може. Ну то я можу сказати, що множина натуральних числа А. Це прості числа. Складені числа. Так? Всі згодні? Ні, ніяк це не можна. Ні. Ні, ні. Ну, якщо бажаємо, можемо якось позначити. Всі згодні? Два балуси. А чи є в нас натуральні числа, які не є ані простими, ані складними? Одиничка. Вона не є простим числом, бо просте число має два різні дільники. Одиницю і саме себе. А одиниця не має двох різних дільників. А ось тепер це буде розбиття. У вас всі натуральні числа входять в якусь з цих множин і лише в одну. Ні? Хай множина А0 – це множина всіх цілих чисел, що поділяється на. Множина А1 – це всі числа, що дають приділені на 3 остачу 1. Ну і множина А2 – це всі числа, що приділені на 3 дають остачу 2. Чи може в мене бути ще якісь остачі? Приділені на 3 може бути лише 0, 1 або 2. Ну, от вам 0, от вам 1, от вам 2. Тоді система множин А0, А1, А2 – це в мене що? Розбиття.
Розбиття чого? Довжини цілих чисел. Ви не можете казати просто розбиття, бо ви повинні прив'язатись к вихідній межині, якого саме розбиваємо. Тобто в мене А0, А1, А2 – це розбиття множини цілих чисел. Розглянемо систему відрізків числової осі від цілого числа k до цілого числа k плюс 1. Одиничний відрізки. Так. А у вас не пересікаються. Що? Вони ж пересікаються. О, Боже, вони перетинаються. То що таке є система С1? Покриття. Тоді С1 – це покриття чого? Відрізки ж. Всіх дійсних чисел. Тобто у вас є всі дійсні числа. Так? Ну, 1, 2, 3, 1, 2. І у вас є ось такий відрізок, у вас є ось такий відрізок, і вони ось тут перетинаються. Тобто число мінус 1 належить одночасно двом відрізкам. Оці два відрізки теж перетинаються. Ці два перетинаються, але в сукупності вони покривають усю числову ось. Тому система С1 – це покриття множини дійсних чисел. Добре, розглянемо систему С2. Напівінтервалів одиничних довжини. Що таке система С2? Розбиття. Це вже розбиття. Тому що ось ці точки, що належали двом відрізкам, за рахунок того, що я їх вилучаю з лівих відрізків, вони стають, ну, належать лише одній з цих ножин. С2 – це розбиття. Ну, нарешті система С3. Інтервалів на числовій осі. Що таке С3? Ми не можемо класифікувати цю систему множин. Вона не є покриттям, оскільки цілі точки не належать жодному з цих інтервалів. Так? Тобто, всі ці множини не порожні, але їх об'єднання не дає множини дійсних чисел. Тому це не є покриттям і, відповідно, не є розбиттям. Ось. Все зрозуміло? Так. Добре. Переходимо далі. Наступна операція над множинами, яка конструює множину складного вигляду. Декартів добутом двох множин англійською тезами правок. В англійській мові для множення є два різних терміни. Multiplication, коли ви щось збільшуєте у розмірі, і product, коли ви на виході одержуєте щось інше. Продукуєте щось. Отже, декартовим добутком двох множин А та Б ми називаємо множину всіх впорядкованих пар. Це я буду писати словами.
порядкованих пар виду АП, де перший елемент він буде з першої множини, а другий елемент з другої множини. Значить, всі слова, що я написав, є важливими. Значить, позначається декарт добутовий. Ось так. І формальний його запис. Це множина всіх порядкованих пар. Де перший елемент прибігає всі елементи з А, а другий елемент прибігає всі елементи з Б. Що таке впорядкована пара, чим вона відрізняється від множини? Так, тобто мені важливий порядок. Як це випливає з її назви. Якщо я поміняю місцями А, Б і Б, А, то це будуть дві різні впорядковані пари. А якщо це буде множина, то від того, що я переставлю елементи, нічого не зміниться. Коли я якусь множину позначаю фігурними дужками, то це не впорядкована система. І там мені порядок не важливий. Коли я ставлю круглі дужки, то це буде впорядкована пара, впорядкована трійка, впорядкована n-ка. А взагалі кажучи, ми називаємо її кортежем або вектором. Пористи від дискретної математики, вони часто впорядкованість ще підсилюють і позначають такі пари у кутових дужках. Тобто, якщо ви будете читати, ну, скажімо, дужку Капітонова, то там впорядковані пари позначаються у кутових дужках. Ну, я вважаю, що треба притримуватись єдиної системи. Нотації, векторів у вас лінійні алгебри позначаються саме там. В матаналізі так. Ну і ми будемо позначати їх так. А, добре. Якщо в мене дві множини, а три, або чотири, або п'ять, то що буде, якщо ми їх усі перемножимо? Або це, або там чотири якісь. Ну, формально, якщо користуватися лише цим визначенням. То спочатку ми одержимо множину впорядкованих пар, потім множину впорядкованих пар, де першим елементом є впорядкована пара, потім множину впорядкованих пар, де першим елементом є впорядкована пара, в якій перший елемент є впорядкована пара. Да? Це дуже складно і незручно. Тому для довільної кількості множин ми визначаємо їх декартів добуток як множину, що містить всі можливі впорядковані n-ки. Позначається ось так. Це множина всіх векторів з виду А1, А2, АН, де перший елемент прибігає всі елементи першої множини, другий елемент прибігає всі елементи другої множини, n-й елемент прибігає всі елементи n-ї множини. Що зручно в такому вигляді? Ну, можна тут дужки розставляти. Тобто, за такого визначення декартів добуток не буває асоціативності. Вам не важливо, в якому порядку їх там перемножати, оскільки на виході все одно одержите порядковану n. Ні? Декартів степлі. Множини А. Значить, пишемо А в степені М. Ну, це просто декартів добуток множини А самою з собою багато разів. На пендрисі. Тобто це буде множина векторів, в якому кожна координата пробігає всі значення з множини А. І все. Ну, одразу можуть приклади. Та ви всі знаєте ці приклади. Ще не шкода. Чому воно називається Декарт? Що вигадав Рене Декарт своєму визнанням?
системи координування площини, а потім простору, а потім взагалі n-вимірна простору. А що таке точка на площині? Як вона задається декартовою системою координат? Двома числами. Координата за ікс-ами, координата за ігрі. Так ось, площина. Це просто декартовий допиток множини дійсних чисел, тобто числової місії, на саму себе. Простір. Це відповідно добуток третя степень. Вам потрібно три координати. Ну і звісно, площина це в нас є. Множина точок з двома координатами. Простір це є множина точок з двома координатами. N-вимірний простір. Там, де в нас є n координат. Ну, відповідно, він буде позначатися r в степені n і задаватись векторами з n координат. Зрозуміло? Так. Да. Другий приклад. Пам'ятаєте, множина раціональних чисел визначалась нами як множина дробів, яких чисельних, вибачте, це був ціле число, а знаменник це був натуральне. Це було натуральне число. Так? Якщо я розгляну множину дробів, які не можна скорочувати. Формально два різних записи, так? А не одне те саме. Тоді фактично оця вся множина буде задаватись парою чисел. Перша з цієї множини, друга з цієї множини. Ну, тут спеціальний значок, це нерівність. Тому що тут впорядковані пари, а тут дробив. Але воно одна. Це можна з цих пар перейти до опису цих дробів і навпаки. А множина оця, якщо ми дозволяємо скорочувати, це буде певна підмножина. Все. І ми, так і мабуть, через 2 чи 3 лекції покажемо, як вона будується. Тобто, яким чином ми визначаємо дроби, що є однаковими, і як оця множина пар скорочується до множини. Теорема. Я не можу без теореми. Бачу визначення, будую теорему. Є дві скінченні множини А та Б. То чому дорівнює потужності їх декартового доводу?
Ну, проявіть математичну інтуїцію. Ну, довго теж. Система позначень, вона динамічна. Вона вам повинна підказувати, що ми робимо. Так, оскільки спорядкованих пар, це просто добуток потужності кожної з множинок. Знов таки, це очевидна теорема. Вдома помедитуйте. Схематичне доведення. Ну, візьмемо перший елемент з множини А. Скільки пар він утворює? Ну, стільки, скільки є елементів в множині Б. Тому що кожен елемент з множини Б дає вам одну пару. Беремо другий елемент з множини А. Скільки пар він утворює? Стільки, скільки елементів. Знову стільки, скільки елементів є в Б. Беремо третій, четвертий, п'ятий, останній. А потім все додаємо. А далі на саме все. Ну, відповідно, якщо у вас є декартів добуток n множин, то його потужність – це добуток потужності кожної множини, що входить в цей декартів добуток. А1. Якщо у вас є декартів степінь, множини А, то це буде потужність множини А в степені. Так? Я повинен все завершити. Ще 10 хвилин. Але ми почнемо третю пару з 15 хвилин запізнення. Остання конструкція, яку вам треба знати, вона для теорії формальної граматики і дослідження мови. Алфавіт. Що таке алфавіт? Це довільна множина, яку я забажав вважати алфавітом. Алфавіт А – це довільна множина. Зазвичай це скінченна множина, але не обов'язково. Якщо я множину назвав алфавітом, то елементи цієї множини я буду називати літерами або символами. А це символ. Якщо в мене є впорядкована n-ка символів, то я можу ось це ось А1, А2, АН. Впорядковане. Ну, я можу прибрати дужки і коми, це все зліпити в одне, і одержу що? Слово. Слово довжини N. І буду писати просто А1, А2, А3, АН. Я знову підкреслюю, що це все лише тоді, коли ми працюємо з алфавітом. Тобто, так, я директивно назначив цю множину алфавіта, і тоді я можу впорядковані n-ки записувати ось так і назвати їх словами. Ну, відповідно, що таке а в степені n? Це множина всіх слів довжини n. Добре. Для алфавітів вводиться ще одне спеціальне визначення.
Скажімо, в мене є слово, і я починаю з нього вилучати літери. Ну, якщо я вилучаю літери, слово залишається словом. Але в певний момент часу літер вже не буде, а слово залишиться словом. І ось таке слово позначається спеціальним символом. В нашому курсі це буде епсилон. Це порожнє слово. Слово, що не містить жодної літери. І в цьому різниця між алфавітом та звичайним двокартовим добутком звичайних множин. Якщо я перемножу нуль множин на нуль множин, що я одержу? Порожню множину, я нічого не одержу. А тут я можу ввести нульовий степінь, якого я не мог ввести на звичайному двокартовому добутку, і за визначенням сказати, що це множина, що містить лише порожнє слово і більше нічого. Так. І ось тепер я можу взяти і всі можливі букви сполучення об'єднати в єдину множину. Множину всіх слів. Ця операція там називається замикання алфавіту. Або вона ще зветься зірка Кіні. Так до нескінченності. Тобто це нескінченне об'єднання від нуля. Ну, від нуля до нескінченності всіх декартових степеней ходу. Ну, якщо ви будуєте якесь буквосполучення, то воно точно є в I-зірочку. Так? Всі слова, які ви можете вигадати з заданих літер, вони тут є. Тут слова довжини 0, тобто жодного слова, там порожні слова. Тут слова довжини 1, слова довжини 2, 3, 4, 5. Так от. Формальною мовою на алфавітом А. Що ми називаємо? Що таке взагалі мова? Неформальна. От ви розмовляєте зі мною російською та українською мовою. Що це таке? Ну, це певні літеросполучення, яким ви надаєте певний сенс. Тобто для вас є коректні літеросполучення, є некоректні літеросполучення. Тобто фактично, ви обрали певну кількість слів і назвали їх правильно. І оце для вас є мова. Якось формальною мовою ми називаємо будь-яку тип множини, множини всіх можливих слів. І наприкінці семестру я вам покажу, що можна з цим робити. Там можна робити такі штуки. Добре, дякую за увагу. Дякую. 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 Дякую.